Der Reichstag, Symbol und Zeuge deutscher Geschichte. Nachdem der Regierungsumzug von Bonn nach Berlin beschlossene Sache war, begannen die politischen... Марія Пархомчук вільно володіє німецькою мовою. Її ж і викладає в одному з рівненських вишів. Та чи не кожного тижня знаходить хвилинку, аби завітати до обласної бібліотеки? Каже, у відділі іноземної літератури чи не найбільший вибір книг німецькою. Мало просто вивчити мову. Потрібно завжди над цим працювати, щоб не забути. В бібліотеку поступає постійно нова література, нові книжки. Зовсім одне, коли ти просто вільно говориш мовою і коли ти отримуєш завдяки книгам якісь нові знання. Рівненська обласна бібліотека – одна з 20 книгозбірень в Україні, що підтримує програму Гете-інституту «Заочний абонемент». В рамках співпраці раз на півроку німецькі партнери постачають бібліотеки відносно недорогими та рідкісними книгами, обмінюючи їх на старі. Окрім того, користувачі і самі можуть замовити потрібну літературу. Цей проєкт стимулював відкриття клубу розмовної німецької мови. Цей клуб у нас відбувається щочетверга і ведуть його волонтери фонду Боша. Це німці, які приїхали в Україну пропагувати свою культуру. Нині до обласної бібліотеки завітала представник Гете-інституту Регіна Ангут-Фрам. Розповідає, неабияк задоволена співпрацею з рівненською книгозбірнею. І Zusammenarbeit hat sich sehr verbessert. Співпраця з часом стала набагато ліпшою, тому що зараз ми знаємо одне одного, знаємо, які книжки потрібні бібліотеці. Саме завдяки цьому ми надсилаємо книжки згідно потреб читачів. Регіна Ангут-Фрам додає, віднині користувачі іноземного відділу покращити свою німецьку зможуть безпосередньо в Німеччині. Поїздка до цієї країни – головний приз конкурсу «Я створюю книгу». Деталі конкурсу можна дізнатися у бібліотеці. Анна Махно, Володимир Захаров, новини Рівного.